Вітаю всіх шанувальників боксу на найкращому спортивному телеканалі України «Спорт-1» і запрошую вас до студії програми «Рингсайд. Своя правда. Постфайт». Сьогодні ми поговоримо про вечір боксу, який відбувся 24 квітня цього року на арені Київського палацу спорту. І цей вечір презентувала, ну я вже не знаю, Олександре, сказати така нова промоутерська компанія, нова промоутерська група K2 Promotions чи ні? Зависить від того, що ви вкладаєте в слово «нове». Ну от, знаєш, люди не розуміють. Насправді, більшість телеглядачів досі не розуміють, яку назву має промоутерська компанія, в якій ви працюєте. Бо і досі всі впевнені, що Олександр Красюк є генеральним директором промоутерської компанії K2 Promotions. East Promotions. East Promotions. Так. Ну от ви правильно оговорились перший раз генеральним директором компанії K2 Promotions. Тобто промоутерська організатором вечора боксу і тої компанії промоутерської, яка зробила цей вечір боксу, була K2 Promotions. Без жодних East, Go West, то розумію. І у нас в гостях, як ви зрозуміли, люди, які безпосередньо причетні до цього того безладу, що відбувався 24 квітня на арені Київського палацу спорту. Один це зорганізував, другий бив людину у ринзі, на власні очі це бачив. І давайте зараз ми пригадаємо разом з Олександром Красюком, з Максом Бурсаком, що ж відбувалося у головній частині вечора боксу від 24 квітня, що відбувся на арені Київського палацу спорту. Увага на екран. Головну частину вечора боксу, що проходив 24 квітня цього року на арені Київського палацу спорту, відкривали Віталій Русаль та Амбаруку Хері, боксер із Танзанії. В принципі, всі очікували досить жорсткого протистояння, але, як нам відомо, Віталій іноді зуміє здивувати, показавши насправді технічний розумний бокс. І так сталося на 26-й секунді вже першого раунду, коли після акцентованого потужного удару лівою з боку у корпус Віталій Русаль кидає Баруку на помост рингу, і рефері цього поєдинку починає, закінчує відлік. І навіть сам, як мені здається, Віталій не очікував, що двобій буде настільки швидким. Давайте подивимося, як вміло Віталій відпрацював комбінацію з трьох ударів з акцентом саме лівою з боку у корпус. Побачив, як підняв лікті його суперник, як мав намір захиститися, перекрившись ось цим блоком, відкривши перший поверх і заплатив досить жорстку ціну. Сам поєдинок тривав лише 36 секунд. І для Віталія Русаля це третій поєдинок у новій для нього напівважкій ваговій категорії. Вдалий поєдинок. І ось він, головний поєдинок андеркарту. 8 раундів у важкій ваговій категорії проводять наш Андрій Руденко, боксер з Дніпропетровська. Перспект, що 16 проведених поєдинків, має 16 перемог, 9 нокаутом. І Даніїл Перетядько на прізвисько Шрек, досить частий гість на наших теренах з Росії, який балансує між розуміннями опоненти. Джорнімен, 16 перемог, 6 нокаутом, 26 програшів, 6 нокаутом. А в принципі, Данило відомий тим, що може зробити дуже якісну і жорстку опозицію своїм опонентам, але не в цьому двобої, не в цьому випадку. Андрій, який розкручується досить повільно, встиг набрати оберти всередині другого раунду. І ось ви бачите, як наприкінці другого раунду він відправляє Данила на помост рингу, дуже добре зігравши на виході із клінчу. Ось ми зараз ще побачимо. І
добивши вже боксера після того, як бовтонув цим ударом правою. І зробивши так, щоб Данило, врятовуючись від цього спорта Андрія, змушений був опуститися на коліно для того, щоб хоч якось позбавити себе неприємностей. Ну і після цього вже було цілком зрозуміло, чим поєдинок закінчиться. Єдине питання було у тому, скільки Андрію знадобиться часу для того, щоб в кінці кінців його супротивник заспокоївся, так би мовити, на помості рингу. Весь третій раунд Андрій вдало бомбардував з дальньої та середньої дистанції голову перетятка. Але нестети, вийти на ближню дистанцію для акцентованого і потужного удару, нокаутуючого удару, він не був спроможний, оскільки Данило, маючи неабиякий досвід на професійному ринзі, майже інтуїтивно відчував, що зараз буде ось така глибока кінцівка потужна у Андрія Руденка. І просто йшов вперед, спортував і збивав такий агресивний і прицільний настрій Андрія. Але ось всередині четвертого раунду ми знову бачимо, що ніяк не може налаштуватися Данило на добрий захист, щоб з-під захисту і перемкнути свої дії на контратакуючий. І Руденко, користуючись цим не стільки якісними, скільки потужною кількістю ударів, змушує Данило опуститися на помост рингу. Данило, як справжній боксер, навіть у напівсвідомому стані буде підводитися для того, щоб поєдинок продовжити. Але варто це було робити. Проходить 10-15 секунд і знову Андрій Руденко, розхитавши Данила своїми важкими боковими ударами, змушує його опуститися. Не стільки опуститися, скільки впасти на помост рингу. І вже після цього рефері Юрій Копцев нарешті зупиняє ось цей поєдинок. Хоча і декілька питань було і до рефері цього поєдинку Юрія Копцева, оскільки, напевно, та пауза у його роботі спонукала його довершити, припуститись декількох помилок, а саме коли Андрій Руденко наносив удари по голові Данило, що стояв на коліні на помості рингу. Але нестети, перемога Андрія. Ну ось ми повернулися з арени до нашої студії, і тепер вже можна дати можливість поздоровкатися і Олександру Красюку, і Максу Бурсаку. Добрий день. Здравствуйте. Добрий вечір взагалі. Здравствуйте. Пане Олександре, як ви оцінюєте свою роботу, яку ви провели в цьому вечорі боксу? Ну, нібито звикли завжди проводили, а тут нібито щось нового було в організації, власне кажучи, в тих проблемах, які ви спіткали на своєму шляху в організації цього поєдинку? Ну, на самом деле, оцінка результату – це вже діло зрителей і телезрителей. Ми можемо лише аналізувати ті положительные или отрицательные стороны, с которыми мы столкнулись во время организации. Было, конечно, много всяких незаурядиц, и все началось еще в день монтажа, когда у нас... Монтажа рингу, да, день монтажа, аппаратуры. Это накануне поединка, 23 числа, в 9 утра у нас по графику должен был начаться монтаж света, светового оборудования, звукового, ринга и всего прочего. Полностью оборудовать нужно было арену. И можете себе представить, каково было мое удивление, когда я приехал во дворец спорта. Сцена была в перевернутом виде под концерт. И весь подол дворца спорта залит льдом. Потому что накануне там было шоу какое-то проходило ледовое. И вот в 9 утра, когда у нас уже приехали фуры со звуком, со светом, выгрузили рампу, а на арене лед. И лед. Не вода, а лед. Ну, налякали. У нас люди звичні до льоду, принаймні цієї зими. Треба двірників пару було зорганізувати, гастарбайтерів. Вони вам цей льод швидко покололи. На самом деле, організував дворец спорту не два, а большое количество людей. Но сами можете себе представить, огромнейшая площадь.
и лед не растаял в связи с тем, что сломалась какая-то машина, какой-то парогенератор, который должен был в течение ночи этот лед растопить. Короче говоря, я просто зараз собі спробував уявити ваші очі, коли ви побачили стільки льоду, а я ковзанів не взяв. Это было действительно удивление. Такой, Макс, я не знаю, знает об этом, не знает. Но удивление было, и эмоции такие подступали разного толку, не всегда положительные. Тем не менее, нас уверили в том, что в течение там, 2-3 часов этот лед будет ликвидирован, полностью вывезен. Ну, в итоге мы знаем, в какой стране мы живем. Вместо 9 часов утра, когда мы запланировали монтаж, мы начали его в 9 часов вечера. Ну, але встигли. З того, що я побачив, все було зорганізовано, було просто ми супер. Ми монтували всю ніч, тобто ми без перерыву, люди работали, виконали графік, який ми поставили. Тільки виконали, але перевиконали, виходить. Ні, в некоторі моменти нам пришлось відказатися із-за того, що у нас не було достатньо часу. А саме від яких моментів, Олександр? Ми повинні були немножечко розширити плацдарм для шоу, повинно було... Не буду раскрывать вуаль, мы попробуем это реализовать в нашем следующем поединке. Если, надеюсь, льда уже не будет, будет слишком тепло 26 июня в городе Киеве. Да, и мы, думаю, сможем уже все эти нюансы новенькие воплотить в реальность. Ну, а зі свого боку хочу сказати вам, що оскільки я був з іншої сторони, як глядач оцінював те, що відбувалося на арені Київського палацу спорту, то хочу сказати, що багато людей було, були всі задоволені тим, що нарешті бокс повернувся. Ось, і принаймні імпреза перша після такої досить великої перерви була досить доречною. Ну і насправді, як на мою думку, вам треба буде попрацювати добряче, щоб принаймні не впасти нижче тієї планки, яку ви задали першим своїм таким вечором боксу. Олександре, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, ми з вами зустрічалися, були ваші прес-конференції, ви казали, що на нас очікує концепція та ж сама розвитку професійного боксу в Україні, але на нас очікує нова стилістика вечорів боксу. Скажіть, будь ласка, хто опікувався стилістикою вечора боксу 24 квітня 2010 року? Я думаю, Юр, можна було заметити по зрителям, по спеціальним гостям, які присутствовали, по той розстановці, яка мала турнір по своєму ходу, по рівню опонентів, які були, і по географії цих опонентів. Это уже три пункта. И четвертый пункт – это та работа, которая велась с VIP-гостями. То есть было впервые, наверное, в истории Украины мы попробовали за аналог взять поединки братьев Кличко. И у нас было VIP-пати, на котором украинские селебритис, ну, вы помните, кто там был, это были Руслана, и Нестор Шуфрич, и Виталий Кличко. Было много публичных людей, бизнесменов, политиков гостями на этом мероприятии. Для них было организовано так называемое при- и автопати с развлекательной программой. Тобто небагатьом людям на Украине вдалося зрозуміти, що таке смак життя. Речь идет только лишь о одном из новшеств, которые мы вкрапили, это вот VIP-пати для селебритис, а все остальные пункты, которые я огласил, это все то, что люди смогли увидеть внутри зала. И я думаю, телезрители тоже смогли отметить новый уровень, который выше прежнего, телевизионной картинки, исполнения, технического исполнения вот того, что было. Это и свет, и подача, и работа камер. Что было, то и полюбило. Мы стараемся. Мы взяли за цель, точнее, мы взяли за ориентир поединки братьев Кличко, которые, ну, на мой взгляд, я видел много разных в разных странах и вживую, и по телевизору видел поединки. На мой взгляд, поединки братьев Кличко – это самый-самый высокий уровень продакшена в мире.
Вот, поэтому ну, не мудрено, что именно такую планку мы для себя взяли. Мы, безусловно, понимаем, что не обладаем настолько большим ресурсом для этого, но, тем не менее, мы стремимся к тому, чтобы... Ну, принаймні, с тих рамках, що ви знаходитесь, ви наймоцніше намагаєтесь витиснути все можливе. Совершенно верно. Макс, ти не бачив, що, наскільки я розумію, під час того, як відбувалася презентація селебріті на залі, і співали дівчата, які замість того, щоб бути оголеними, одягли все, що мали в своїх шафах, ось, ти якраз готувався до виходу у ринг. То тоді я роблю подарунок, нагадуючи собі, тобі і всім глядачам, хто не бачив цього, що ж відбувалося на залі перед тим, як Макс вийшов у ринг, щоб провести поєдинок проти Марку Шульца, і режисер вже готує наш другий сюжет у програмі. Власне кажучи, про те, що казав Олександр, зробили не тільки пре- і пост-віп-паті, на яку, не знаю чому, я так і не потрапив. Ось, і вона вже тоді не мала рівня віп-паті. Але хто це за людина така? Сазановський. А хто він такий? Голова правління телеканалу «Інтер». Ага. Це Кисельов, російський політик, якому нема що робити. Это не знаю. Це Руслан, да? Конечно, это Руслан. А хто вона така? Победительниця Євровидіння. Да не вже, ви перемогли на Євробаченні? Ура! Ну, Мочанов. Це Олексій Молчанов і півкроліка. Молчанов, да? Півкроліка, це друга півкроліка. А хто ще був зараз, побачимо? Ну, ця людина завжди. Де є проблеми, де люди б'ються, він завжди там. Шевченко. І Андрій, так? Ага. Андрій Шевченко. Ні, Андрій Шевченко то друг. Ну, ось, власне кажучи, це віп-апаті. Це Макс Бурсак. Так, на картинці це Макс Бурсак. Ось. І зараз ми побачимо, власне кажучи, як казав Олександр Красюк, нове бачення стилістики проведення шоу в рамках вечора. Наверное, вы сейчас анонсируете выступление не ангелов. Это скорее не бачення, это просто выступление девочек, которые пели свою песню. Стилистики бокса в этом мало, в том, что шоу боксу. Бо вечір боксу це шоу, власне кажучи, і спорт. Ось. Олександр, скажіть, будь ласка, а чому саме не ангели? Чому не Saint Angels, там, наприклад, група чому з Нью-Йорк? Чому не ангели? Так, чому не саме ангели? Не ангели. Не ангели, так. Ні, я навіть краще скажу. Не пропуск ангели, а не ангели, одним словом. Скажіть, будь ласка, хто... Чому, наприклад, ось в такому, як на мій погляд, суворому, чоловічому виду спорту, яким є бокс, з'явилися ось ці дівчата, знову ж таки, звик я їх бачити більш роздягненими. Ось, навіть одна казала, не знаю, хто з них, казала, що вона любить тітки показувати. Да. А Юр, тут вони всі одягнуті. Юр, у вас інтересні зв'язки є. Ні, у мене є доступ до інтернету. Доступ до інтернету. Скажіть, хто порадив вам цих дівчат випустити у ринг вашого шоу? Смотрите, у нас концепція, яка предполагає участие звезд. Поэтому мы експерименти... Ні, ми бачили Шуфрича, Віталія, то Зірок ми побачили, як дівчата зі. Ні, имеется в виду звезд, которые исполняют в ринге, либо поют, либо танцуют, либо шоу-программа – это нормальная практика мировая. Вот. Что касается не ангела, то в этот раз был остановлен выбор на этих девчонках, которые спели, так сказать, подводку, вот, и к выходу Макса в ринг. Почему именно не ангелы? Ну, мы начали свое сотрудничество с Юрием Никитиным. Вот, и это продюсер, музычный продюсер. Да, да, да. В ходе обсуждений было несколько кандидатур, и мы остановили свой выбор именно на этом дуэте. Тобто вы портфолио Юрия Никитина не гортали? Не, на первой странице зупинилися, так? Секундочку. Мы портфолио Юрия Никитина не смотрели. Ну, его артистов. Артистов смотрели, да. Вот.
И остановили вот выбор на девчонка, кстати, хорошая, очень симпатичная. Прекрасно спели, хорошую песню. Ну, вони не співали, Макс. Насправді, ти знову ж таки, ти зараз концентрувався на тому, щоб вийти у ринг. Вони не співали, вони відкривали рота під фонограму. Ось. І скажу тобі, що відкривали рота під фонограму так, що у декількох рот закривався в цей час. Скажіть, Олександр. Юра, вам треба бути критиком не в боксі, а в шоу-бізнесі. Ти знаєш, я в бокс прийшов саме з шоу-бізу. Тому я трошки розумію. Олександр, скажіть, будь ласка, бачення все ж таки повинно бути якесь до боксу. Ну, наприклад, на шоу Віталія та Володимира там не співають ось такі дівчата, там співають все ж таки рок-музиканти. Ну, почему рок-музыканты? Пусть и Кет Доллс не такие уже рок-музыканты, как мне помнится. Спасибо огромное! Ну, але в свій час... Асія Ахат когда-то играла. Ну, Асія Ахат играла... На скрипке. Руслана пела. Руслана. Ні, ну, якщо казати про зірки, да, то Pussy Cat, наприклад, люди, які там мають місця свої в білбордах і продажі дисків, що їх роблять, власне кажучи, зірками. Все може якось у нас ще будуть, у нас ще все впереді, будуть п'ять ще і зірки європейські, і світові, тобто з Запада. Поэтому... Ось це бачиш, оце оптимізм, оце патріотизм, а не виправдання. От Юрій Нікітін нам показав першу сторінку своїх артистів в портфоліо, і ми одразу підписали контракт. Любитель ти перекручувати факти. Скажіть тоді правду. Правда, як вона є. Так. Ні, ну насправді, ну за моїм розумінням, Олександр, все ж таки, може, треба було Вакарчука просто, знаєш, якщо Вакарчук в ринзі сів на стілець і зіграв на гітарі, ну це було б більш доречно, за моєю думкою. Чи може якась така рок-банда, щось Друга ріка, там може XXL, там Manheads. Ну, все ж таки... Manheads. Было бы, на мой взгляд, еще более прекрасно, если бы на фортепиано кто-то заиграл на ринге. Но это всегда какая-то проблема. Либо поставить фортепиано в ринг, там, пригласить исполнителя, исполнить что-то. Это каждый турнир, он по-своему неповторим. И он наполнен определенным перечнем артистов и исполнителей. Поэтому в следующих турнирах, может быть, это будет и Вакарчук, может быть, это будет Мэтт Хэтс, может быть, это будет, не знаю, там... кто угодно. Мы этого не знаем. Мы знаем, что направление, в котором... Мы знаем то направление, в котором нужно двигаться. А уже по ходу работы будем определять по возможностям, по своим, какого артиста пригласить, как выстроить режиссуру, как выстроить сценарий, и думаю, вам будет нравиться. Олександр, знову ж таки, стосовно стилістики проведення вечорів боксу, з тими неангелами, Бог з ним, це такий невеличкий жарт, щоб так трохи розгалуджити нашу програму. Там ангели, не ангели. Але варто все ж таки переглядати більше сторінок з артистами, насправді. Скажіть, будь ласка, стосовно, знову ж таки, проведення вечорів боксу, якщо ми, за моєю думкою, відверто кажучи, я собі уявляв, да, на двобої Флойда Мейвезера і Шейна Мозлі, наприклад, в ринг виходять якісь дівчата, співають. Взагалі-то не потрібно, бо і до цього, як на мій погляд, треба йти, щоб ім'я боксера і той поєдинок, який він проводить, вже наповнювало залу без очікування якогось там шоу-концерту. В Німеччині, на мій погляд, там зовсім інші виміри. Там бюргери приходять, щоб попити пиво, спровадити час у більшості, бо там в Німеччині не так багато людей, які насправді приходять дивитися бокс. Там приходять на вечірку, у якій, окрім концерту, ще й проводиться боксерський поєдинок. Ну, принаймні, з того, що я бачив, ось на всіх цих концертах. Селебріті мають розмови з селебріті, бюргери мають розмови з бюргерами, і кожен зайнятий своїм справом. А тут ще й бокс, опа, подивилися. То, як на мій погляд, повертаємося до мого бачення. Ми, дивлячись телеканал HBO, Showtime, ті поєдинки, які там відбуваються, навіть у Росії, коли ми бачимо,
Там завжди беруть інтерв'ю у боксерів. У вас чомусь такої практики немає. Немає такого Ларі Мерчанта, який зміг би добре познущатися з боксера, якщо він погано провів поєдинок. Ну і акцентувати увагу на тих моментах, які боксер добре зробив. Чи можна буде побачити? Бо це не моє особисте. Більшість фанів, дописувачі до мене, запитати вас, чи будуть ось такі інтерв'ю у ринзі, щоб глядачі на арені і глядачі біля телевізорів мали можливість почути слова боксера після двобою? Будуть. Це одне із введений, которое, точнее, это не введений, в прошлом у нас такая практика была. Сейчас вот в следующем мероприятии это обязательно будет выполнено. Будет журналист, который непосредственно по горячим следам будет брать интервью, задавать вопросы, получать ответы у одного и у второго боксера по результатам, по ходу, довольны ли они, и, может быть, будет высказана определенная критика уже по горячим следам. Також ще нова концепція. Наприклад, чи будете ви запрошувати майбутніх суперників або можливих суперників своїх боксерів, щоб презентувати їх у ринзі? Ну, як то часто ми бачимо, коли Флойд проводив проти Маркеса поєдинок, в ринг війшов Шейн Мозлі, або коли Віталій боксував проти Влайоша Ероша, в ринг входив Хербі Хайт. Ось така практика. Плануєте робити? Ну, коли Володимир в своєму останньому поєдинку в ринг виходив Альберт Сосновський, нет, когда Владимир дрался в последнем поединке, да, с Эдди Чемберсом, то Сосновский тоже выходил в ринг, здоровался, там говорил какие-то фразы. То есть это нормальная практика, когда известен наперед соперник. На момент проведения поединка Макса у нас еще не было подписанного контракта на предстоящий бой Александра Устинова, имеется в виду с соперником. Поэтому исполнить такое, то, что вы говорите, не представлялось возможным. Но, в принципе, если у нас будут заранее уже подписаны контракты на чемпионские поединки, конечно же, это хорошая практика анонсирования, дополнение и повышение интереса, лояльности всей публики к такому поединку. Конечно же, это грамотно, это мудро. И мне дуже приємно, Олександр, що ви, що я не скажу, ви зі мною погоджуєтесь. Юр, я даже не знаю. Це якось дивно. Можемо поспорити, звісно, але здесь глупо спорити. Ну так, де тут розходитися? Де твій куток, де мій куток, де рукавички? Ну добре. Ну, Олександре, я хочу побажати тільки, щоб розвиток стилістики вечорів боксу був направді різнобічний, розгалуджений. Щоб це було не просто там вийшли дві дівчини, заспівали все, а щоб це було насправді свято, щоб відчувалося свято. Бо, відверто кажу, цього разу це прокатило. Люди багато місяців були без боксу, вони скучили за боксом, вони готові були з'їсти все, що ви їм запропонуєте. Але, самі розумієте, народ вже з'їв першу, зупу з'їв, і готується до шматка м'яса такого смачного, з картопличкою, з салатом і компот. 140 кілограм м'яса буде 26 числа, точніше не 140, а, наверное, 250 кілограмів м'яса буде на рингі 26 июня в Києві, тому буде на що подивитися. То приходьте з ножами, з виделками. Ну, про це ми ще, про майбутнє ми ще порозмовляємо, а зараз давай звернемо увагу на ось нашого колегу. Чемпіона. Чемпіона, так, Максима Бурсака. Максим, скажіть, будь ласка, що то було 24 квітня на ринзі Палацу спорту? Що то було? Був поєдинок за титул інтерконтинентального чемпіона по версії ВБО. Хочу також сказати, я дуже горд тим, що побідив красиво, уверенно, і також став першим спортсменом, який завершив поєдинок досрочно над Шульцем. Так как до меня все поединки, у него там 4, по-моему, поражения, он проиграл по очкам. То есть я первый, кто его нокаутировал. Но также повторюсь, Шульц это не является целью моей карьеры, это всего лишь очередная
ступенька. Жертва. Это очередная жертва, ступенька, которую я просто обязан был преодолеть. И что мы и сделали. Спасибо. А чему? Чому ти зробив так, що я втратив 20 доларів на тоталізаторі? Я поставив на перемогу Макса Бурсака, як ти обіцяв, що в шостому раунді нокаутом, і у Шульца повинна була зламана щелепа. У нього було, наскільки я знаю, сломане ребро. Сломане ребро. В шостому раунді, ну, треба було немножко публіку розлечь. Поєдинок на самом деле казався зі сторони одностороннім, но повторюсь, я уже говорил, что это не так. На самом деле где-то пришлось прилаживать усилия. А зараз, зараз, Макс, режиссер нам дає вже картинку твого двобою, яку ти прокоментуєш. Бо я вже коментував, Олександр коментував. Єдина людина, яка не коментувала поєдинок Марса Бурсака проти Марко Шульца, це був, власне кажучи, Макс Бурсак. Тож на екран... Я коментував вже, скажу, це второй раз буду коментувати. Де ти коментував? Вдома, перед телевізором, друзям? В телеканалі ТРК ми коментували. Так, давайте подивимося. Бам! Ну і ось, перший раунд. Розповідай, яка задача була саме ось у першому раунді? Задача була дати йому намахатися. Перший раунд до три, дати йому помахати, проявити себе, оскільки, ну, тим не менше, самому сили беречь, оскільки ми просмотрели відеозапис його поєдинка зі Збіком, з Тролінбергом, і фізично він хорошо готов. Поэтому не исключено, що у нього тактика також була дати мені намахатися в перших 5-6 раундах і затем агресивно почати боксувати. Ну, ось ми бачимо другий раунд, і відверто кажучи, жодного удару ще Марку Шульцу так акцентовано і не вдалося нанести по вас. Да, ну ми бачимо, я теж акцентовано не б'ю, а так якби берегу немного також енергію, сили, якби. Макс, таке питання. Я ось бачу, що ти під ліктями видивляєшся місця для своїх ударів. Як швидко, коли ти саме зрозумів, зараз четвертий раунд, як швидко ти розумів, що саме ось лівий з боку і повинен бути або початковим ударом в атації, або кінцевим ударом? Ви знаєте, після п'ятого раунду, сидя в углу у себе в перериві, я зрозумів, що поєдинок не продлиться всі 11 раундів. Тобто Шульц почав уставати немножко, тобто фізично, звісно, была тактическая задача с тренером, ну, в углу мне так, два этажа работать, то есть голова, корпус, и как бы раскрывать его. Мы знаем, по немецкая школа бокса, она такая стойка закрытая, тяжело пробить этих ребят. Как я уже говорил, досрочно не проигрывал Шульц, и как бы мы это, также учли это, и как видим, все сработало. Макс, ну знову, ось, коментуючи двобій, я акцентував увагу телеглядачів на тому, що ти припускаєшся, на мій погляд, однієї тієї ж помилки, маючи можливість швидко розганяти удари, перебуваючи на середній дистанції, маючи можливість бачити всі недоліки в захисті свого суперника, ти чомусь йдеш вперед, і ось бачимо, що Марку Шульцу вдавалося, ось, власне, після того, як ти виходив ось на ближню дистанцію і там затікав чомусь, незрозуміло чому, ну, відбиватися, і я відверто тобі кажу, і знову повторюся, що дякую Богу, що у Марка Шульца не є така велика кількість вибухівки в рукавичках. Ви знаєте, головний результат, ми побіділи нокаутом, значить все зробили правильно. Тобто, да, є ошибки, які ми будемо справляти з тренером, які потрібно дорабатувати. Я одно хочу сказати, ми універсали, тобто ми умеем хорошо работать как на ближней дистанции, так и на средней, так и на дальней. И это правильно, нужно отрабатывать любую дистанцию, поскольку придется в будущем соперникам более высокого уровня боксировать где-то и вблизи, поэтому к этому надо быть готовым. И вот увага, еще такая пильнейшая увага, давайте подивимся той фрагмент, який, за моєю думкою, мав коштувати тобі перемоги. Бо рефері, дії рефері цього поєдинку були дуже непрофесійні. Непрофесійні. Він потім, ну я наперед забігаю, він потім підійшов до мене після поєдинку, звинився.
Говорит, Макс, чистая победа нокаутом. Сейчас мы увидим, удар по печени четкий есть. Так. Он извинился, говорит, чистая победа нокаутом, не заметил. То есть человеку свойственно что-то забывать, что-то не замечать. То есть, и как бы, я одно хочу сказать, рефери украл у меня чистую победу нокаутом. Это уже третья победа, чистая нокаутом, которую у меня воруют, к сожалению. Но, тем не менее, ну, власне кажучи, в чому була помилка рефері, я як людина, яка дотична до цієї справи, хочу сказати, що рефері обрав не ту позицію. Як не дивно, рефері завжди перебував в тому місці, в якому не повинен був перебувати, і він не бачив. Зараз ми повторюємо, видимо, чіткий удар по печені. Удару, я прочувствував руку, як вона вошла в печень. Ні, декілька разів ми бачили те, як Макс на грані фолу наносив удари, це без сумніву. Але ось тут і справа в тому, що давши 5 хвилин на відновлення боксера, рефері тим самим показав, що Макс Бурсак саме порушив правила. І якщо ось бачимо, що Шульц відмовляється від продовження двобою, і це має означати тільки одне. І за травмою боксер не може продовжувати поєдинок, тож його суперника, який завдав йому травму, треба дискваліфікувати. Ось, власне кажучи, на цьому балансувало. Дякуючи Богу, що мудрість супервайзера цього поєдинку і справа Михайла Михайловича Зав'ялова, який показав цей момент у повторі, призвели до того, що тобі віддали перемогу. Ну не віддали, а я його заслужив, заработав. Мені страшно подумати, що якщо б мене дискваліфікували, я навіть не думав об цьому. Це була б, не знаю, трагедія для мене. Виграв поєдинки чистим нокаутом дискваліфікувати. Тобто це, я не знаю, у себе в країні, у себе здесь вдома. Мені руку поняв рефері, який я не бив. І знову, давайте подивимося. І тоді питання до вас, Олександр. Тягне праву руку ко мені і якраз відкриває печень. Тобто це все. А як? З таким задоволенням Макс смакує зараз. І я також радію, Макс. Ну, це, я, відверто кажучи, я з третього раунду повинен був бігти до студії, бо коментували бій Кеслера проти Фроча. Так. І не бачив поєдинку, побачив його тільки тоді, о 2 годині ночі, коли принесли до нас до студії касети. Але з третього раунду я очікував саме цього удару. І, Олександре, скажіть, будь ласка, ось зараз той момент. Тріумф. Тріумф, так. Олександре, питання до вас. Ви людина, яка не тільки організовує поєдинки своїх підопічних, своїх боксерів, але і повинна захищати їх інтереси, бути старшим братом, батьком, дядьком, солдатом, не знаю, поліцейським. Скажіть, будь ласка, проаналізувавши цей вечір боксу, декілька разів ми були свідками, як рефері помилялися. В поєдинку Андрія Руденка проти Даніїла Перетядька, там були удари по потилиці, удари, коли боксер стояв на помості рингу. Ось поєдинок, який тільки ми побачили. Скажіть, будь ласка, якась робота вже вами проведена, щоб непрофесійність рефері, завдяки непрофесійності в рефері, не вкрадали перемогу ваших боксерів? Ну, Юр, начнем с того, что победу наших боксеров, слава богу, еще не воровали, благодаря профессиональности, непрофессиональности. Я не являюсь экспертом или человеком, который может оценивать работу рефери профессионально. Я могу лишь с точки зрения обывателя ее оценивать, основываясь на собственном опыте и то, что я знал и видел в боксе. На самом деле, эта работа уже вашей коллеги, которая является вице-президентом Лиги профессионального бокса, и Михаила Михайловича Завьялова. Это речь идет о рефери, которая предоставляется Лигой профессионального бокса. В связи с этим мы понимаем, что эта проблема, она имеет место не только лишь потому, что кто-то чего-то не знает, а благодаря объективным обстоятельствам. Почему? Потому что рынок профессионального бокса начал развиваться только с приходом братьев Кличко. А в Соединенных Штатах, например, он берет свое начало в конце 19 века. Поэтому разница во времени, конечно же, влияет и на качество рефери, на их опытность и тому подобное. Но, тем не менее, работа такая ведется. Насколько мне известно, Лига профессионального бокса организовывает специальные семинары, приглашают
спеціальних людей. Наприклад, знову от Макс Бурсак, перепрошую, Олександре, мені, по-перше, ваша скромність імпонує. Бо я як обиватель, людина, яка організовує поєдинки, яка домовляється про організацію поєдинків, і не розуміється, і так скромно каже, я не знаю, як там було. Ви все, Олександр, розумієте, ви зараз все бачили і розумієте насамперед ту ситуацію, яка мала можливість вийти з-під контролю. І цим це могло закінчитися. Я не просто акцентую на цьому увагу. Це може, наприклад, якщо було це в Німеччині, тільки уявіть, що мала можливість відбутися. Тут ви контролювали ситуацію навколо рингу, а там мала можливість відбутися все. Єднак, давайте пригадаємо поєдинок Дені Гріна проти Маркса Байера, якого Дені Грін за три раунди не тільки порвав обличчя вщент, але й 5 разів відправляв на помост рингу, і поєдинок закінчився дискваліфікацією Байера, що десь там побачили, що він вдарив головою. Розумієте? Гріна дискваліфікація. Гріна дискваліфікація. Да. Ну, Дені Грін. Да. А, перепрошую. Так. Ось Макс розуміє, на чому я кажу. Насправді це була катастрофічна ситуація. І дякуючи Богу, що мудрість, досвід, розум, мудрість супервайзера і Михайла Михайловича Зав'ялова все ж таки допомогла знайти те рішення, яке і повинно було відбутися. Наприклад, другого разу, коли Макс буде захищати свій пояс, і знову з'явиться оцей рефері в ринзі. Ви скажете, що знаєте, він там тоді він зробив дуже непрофесійно, і ми б мали бажання побачити більш професійного рефері. Ось про що я кажу. Юр, есть объективные правила, которые написаны, записаны в уставе боксерской организации. Мы работаем там с 4 основными, это IBF, WBO, WBC и WBA. Руководители этих организаций, ежегодно это проходит собрание, и если возможно внесение каких-то изменений в эти правила, то это делается коллегиально. И согласно этим правилам, назначается судейская бригада исключительно либо координатором региональным по Европе, либо исполнительным президентом организации. Все правильно. Олександр, все це доречно. Ми були свідками неодноразово, коли поєдинку проти Віталія Кличка, власне кажучи, якщо я не пригадую, Хуан Карлос Гомес і в інших поєдинках інших боксерів. Там був, да. Так, було побажання промоутерів, менеджерів, боксерів змінити судді. Бо десь була предвзятість, десь була непрофесійність. Іноді непрофесійність може, ну, ми вже про це казали. Тому я питаю, чи будете ви, не те, що ви скажете, так, я не хочу цього суддю, я хочу цього суддю, не хочу цього рефері. Тобто прийти і сказати, ми маємо бажання побачити у ринзі більш професійного рефері. Ми нічого не маємо проти цього рефері, але ми хочемо побачити більш професійного рефері. Просто ви повинні зрозуміти, от, говоря предыдущую мысль, я имел в виду, що не ми вибираємо рефері, а нас ставлять перед фактом, що рішення супервайзера, рішення координатора, рішення віце-президента таке, назначить таку судейскую бригаду. Будьте любезны, обеспечьте их доставку, авиаперелет, гостиницу, проживание, питание и условия работы и оплату этой работы. Вот и все. То есть мы можем высказывать свои пожелания сколько угодно, но, конечно же, если будет ситуация, что там соперник, например, там Макса будет из Америки, и все трое судей будут из Америки, конечно же, мы выскажем протест. Но, как правило, таких ситуаций нет, и если назначаются судьи, то они назначаются исключительно на паритетных основаниях. Если один судья будет из США, то таким образом один же судья будет из Украины. Но, как правило, это все три судьи и рефери, в том числе, это люди нейтральные. Поэтому говорить о профессионализме мы можем... Нейтральный, не нейтральный. Главное, чтобы Александры, ну, были профессийнее в своих, выполнении своих обязанностей. Ну, вы помните последний бой Артура Абрахама? Так. Это, опять же, таки спорная ситуация. Это есть, не спорная ситуация. Есть люди, которые... Послушайте, есть люди, которые покажут 20 поединков, в которых боксер после такого же удара был победителем. Олександр, людина стояла на коліні, зараз ми можемо побачити ці фрагменти, людина стояла на коліні. Другий боксер завдав їй удару, коли вона стояла на коліні. То, що там боксер зіграв,
і Шекспір відпочиває зі своїм театром, це зрозуміло. Але був факт нанесення удару після того, як людина стояла на коліні. Може бути, рефері не сказав «стоп», а якщо рефері не сказав «стоп», вона на колінах стоїть. Спортсмен имеет право продолжать атаку. Юр, здесь ситуация такая, что мы вспомним бой Заура Байсангурова с Хусейном Байрамом, который был в Германии за Европу. Тогда Заура сняли одно очко лишь за одну ситуацию. После команды «стоп» был нанесен удар. Но команда «стоп» рефери была произнесена уже после того, как удар ложился в челюсть Байрама. Как быть в такой ситуации? Нет физиологической возможности остановить удар после того, как он уже заряжен. Команда... Я цілком згоден. Чи була проведена вами, як менеджером, як генеральним директором, якась робота із представниками цієї боксерської організації чи самим рефері, щоб розтлумачити, так? Є rules meeting. Тобто я багато дивлюся поєдинків, коли йде рефері працює в один бік. Але ваша справа, щоб вимкнути можливість цього, максимально забезпечити те, щоб ваш боксер виходив у ринг і перемагав без вашої допомоги йому і без якоїсь іншої допомоги для його суперника. Совершенно верно. Ви будете боротися за своїх боксерів? Скажіть, дай ми закінчимо це питання. У нас такі боксери, що вони самі за кого хочуть поборитися. Тому кожен, ще раз говорю, що судді і рефері – це абсолютно незалежні від нас люди. Тому при мені ця робота не проводилась, але я знаю, що супервайзер разъяснение соответствующее вел, и рефери подходил, вот Макс об этом говорил, рефери приносил свои извинения, он видел на повторе, он, может быть, неудачно выбрал позицию для... Але невдало він вибирав позицію, принаймні, на протязі всього поєдинку. Это уже работа WBO по тому, как поднимать профессионализм этого рефери или проводить с ним какую-то работу. Дорогое ВБО, прошу подивитися ось цей запис і зробити висновки. У нас задачи немножко другие стоят перед нами. Наша задача – это организовывать поединки и делать из боксеров, давать боксерам возможность становиться чемпионами мира. Поэтому мы все для этого делаем. Тому и питание, коли Макс стане чемпионом світу, что далі? Макс, когда ты станешь чемпионом мира? Если мне промотор, менеджер скажет, следующий поединок мой за звание чемпиона мира, я начну готовиться и, поверьте мне, стану чемпионом мира. Когда вы скажете ему, когда у него поединок за титул чемпиона света? Сегодня Максим занимает седьмую строчку в всемирном рейтинге боксерской организации. Это уже много. Это значит, что он один из семи лучших боксеров по этой версии в своем весе в мире. У нас есть чемпион. Нет. Серхио Мартинес, да. Дзензерук 69 килограмм. Да, у нас есть чемпион Серхио Мартинес. Это серьезный парень. У нас есть еще 5 человек, которые стоят над 6 человек, которые стоят над Максимом. Нам нужно для того, у нас есть два варианта, каким образом получить этот бой. Либо Мартинес будет проводить свободную защиту и выберет Макса как оппонента. Но это нужно заинтересовать финансово насамперед Мартинес. Нет, это Мартинес нас должен заинтересовать да, финансово. Но Мартинес будет проводить свою защиту, которую он обязан проводить. Которую он может, имеет право провести, поскольку есть обязательства перед телевидением, перед спонсорами и так далее. Если же такого предложения нам не поступает, мы идем своим путем, уже протоптанной дорожкой, мы проводим еще не защиту титула против высококачественных соперников. А разглядали уже кандидатуры? Соперников, конечно. Пол Панишер Вильямс. Даже не знаю, как говорить, не повернути Абрахама у першу середню. Не, Абрахам уже не чемпион мира, поэтому он нам не интересен на сегодняшний день. Нам интересно чемпион мира. Абрахам на 8 месяцев все занятый. В турнире участвует, да. Вот. И мы после победы над серьезными соперниками при защите этого титула мы завоевываем право
становиться официальным претендентом на титул чемпиона мира. Я думаю, в следующем году это реально. Абсолютно. Будет. В следующем году. То есть. В этом году мы отстоим, ну, его в еще. Этом, нам... Ну, я про шостий раунд же чув. $20 мне это вартовало. Ну, так получилось. Юр, вы азартный игрок. Ні, грошей жалко. Грошей жалко. Макс, скажи, будь ласка, після поєдинку ти взяв доцю на руки і все було. А ось коли ти до тебе ось прийшло, знаєш, ну, той адреналін, який кипів у тебе у крові, це те, що було навколо рингу. От ти прийшов додому, сів там, не знаю, на кухні, зробив собі чаю там, бутерброд там, поклав перед собою пас. І коли до тебе прийшло усвідомлення, що ти чемпіон, знову чемпіон. Знаєте, я до мене прийшов в 7 утра на следующий день. Ми відмічали. Ні, я спортсмен в крові, я вредні привички. Вредные привычки у меня на втором плане, на третьем, на десятом. Макс, ну я жартую, но я розумію, що ти не валився додому з пляшкою в руках і з поясом на плечі. Ви знаєте, це не рідкість в професійному боксі. Особливо, я перепрошую, Рікі Хаттона. Совершенно верно. Паби всякі, да, паби, пиво. Ви знаєте, на следующий день, конечно, такая радость, облегчение. Проделано было огромное количество работы в спортзале, пролито огромное количество пота. То есть тактические какие-то моменты. Физически, знаете, когда сделал идеальную работу, сел так дома, расслабился, взял пояс, то есть приятное, ну, ощущение такое. А долго разглядав пояс? Ну, да я участок периодически разглядываю. Вы знаете, я еще раз повторюсь, Шульц — это очередная ступенька к моей цели. То есть это как бы, я не зациклюсь на этом, приятно, но лучшие моменты, я уверен, у меня еще впереди, как и спортивные, так и жизненные. То есть еще не один пояс будет у меня на полочке стоять. Только без приставки интерконтинентальный, без приставки. Не, ну, даст фотографироваться с поясом? Ну, если вы просите, хорошо. За деньги только. За деньги $20. Ну, так. Ну, художника каждый обидеть может, а чтобы денег одолжить, да? Олександре, скажите, будь ласка, 26 червня, там якась кількість м'яса на ринзі, там, що повинно відбутися? Ну, мы не перескакиваем еще одно событие, которое должно відбутися 29 мая в Гельсинкирхене, да? То есть... Не, ну до цього ми повернемося. Давайте ми до цього повернемося. У мене є декілька питань до вас ще, але давайте 26 червня, наступний ваш івент. 26 июня в Києві Олександр Устінов, супертяж, буде відстоювати принадлежащий йому титул чемпіона Європи против... Боксерської асоціації Європейської. Да, EBA. Против Пауло Видос, известен украинцам, дрался еще в любителях, дрался с Володей Кличко, дрался с Володей Вирчисом. Ну, Пауло Видоса мы знаем. Да. Кто еще? Кого еще мы можем побачить 26 червня? Будет отстаивать также свой титул чемпиона Европы по этой же версии Виктор Плотников, то есть у нас будет два титульных боя. Будет у нас выступать молодые ребята, которые давно уже не выходили в ринг. Это Артем Айвазиди, Мамед Ядгаров. Вот. Сколько планируете поединков? Это будет 8-9 поединков. И сейчас мы как раз определяем точное количество. Примерно такая же насыщенность. Два чемпионских? Да, два чемпионских титула. Два чемпионских поединка будет. Окей. То первое питание. Про те, що буде з вами, розібралися. Давайте, що відбувається в українському боксі. Перше, минулої середи було офіційне повідомлення про співпрацю Вадима Бухкалова, колишнього вашого партнера і роботодавця, і Степана Черновецького, тобто K2 East Promotion і Elite Boxing Promotion зібралися разом. Як ви оцінюєте ось такі справи, що вам буде протистояти чи не буде протистояти, співпрацювати нова промоутерська фундація? Це дуже хороша, положительна тенденція. Ми благосклонно і, скажімо так, з благодарністю відносимося ко всім людям, які готові інвестувати в бокс. Тому що чим більше інвестицій, чим більше сил буде вложено в спорт в целом и в профессиональный бокс в частности, тем больше он будет развиваться, тем больше возможностей получат ребята для реализации своих способностей.
возможности. Я бы не сказал конкуренция, это скорее некое партнерство в развитии, потому что мы не являемся, ни мы, ни Union Box Promotions, ни другие украинские промоутеры не являются конкурентами, поскольку конкуренты — это организации, которые борются за какой-то один кусок, например, есть там рынок, есть потребитель, и за него борются... Ну, Union Box, перепрошу, Олександр, має свій шматок ласий в Донецьку. Вона не претендує на Київ. А ось тут у Києві, бачите, я ось навіть впав. Це коли ви говорите про Донецьк. Так, власне кажучи. Це добре. А ось у Києві. Тобто, ну не секрет, знову ж таки, я спілкуюся, Олександр, з більшою кількістю обивателів, аніж ви, відверто кажучи. І питання, ось коли стало відомо про злиття, K2Ys Promotion, Elite Box Promotion, більшість людей це оцінюють як: ось Бухкалов знайшов собі дах і фінансовий, який захисний, для того, щоб боротися з K2, тобто боротися з вашою промоутерською компанією. І на все моє бажання сказати: люди, вони мають свій шматок, тут є свій шматок. В кінці кінців, якщо вони хочуть розібратися, найкращий боксер з їх сторони, найкращий боксер з цієї сторони, імпреза в палаці спорту, і ось це буде добре. Юр, бороться з компанією, з любой промоутерською компанією, до людей, будь ласка. Бороться з любой промоутерською компанією — это бороться з професіональним боксом в Україні. Я не сомневаюсь, що хтось із українських функціонерів бокса хоче или стремиться к тому, чтобы бокс в Украине перестал развиваться, или чтобы нанести какой-то ущерб этому виду спорта. Поэтому у меня есть сомнения насчет того, что кто-то с кем-то здесь будет бороться. Мы не конкуренты, поскольку мы не конкурируем ни на поле телевизионных каналов, ни на поле спонсоров, ни на поле, а тем более зрителей мы не конкурируем, поскольку у нас разные телеканалы, у нас разные спонсоры, а зритель, я думаю, киевский будет только рад и выиграет от того, что будет большее количество качественного бокса, хороших поединков. И, наверное, в выигрышной ситуации получится и боксеры, которые смогут чаще выступать, чаще проводить бои, завоевывать опыт, завоевывать положение в мировых рейтингах и тем самым подносить Украину уже в элиту профессионального бокса. Ось, дорогі глядачі, якщо ви не вірили мені, ось вам слова Олександра, який не збирається там діставати шаблю, коня, іти боротися з новою промоутерською компанією або злиттям нової промоутерської компанії. Завжди можна знайти золотий компроміс і працювати в єдине, для чого ми збираємося, працювати на користь українського професійного боксу. Макс. Юр, я извиняюсь, еще небольшая ремарка, как бы в подтверждение всего этого. Не мудрено, что на наших турнирах неоднократно выступали поединки, то есть мы были площадкой для поединков боксеров Elite Box Promotion. И Валентин Куц у нас боксировал, и Дима Постол, и Витя Постол. То есть у нас это уже такое, знаете, ну хорошо. Есть співпраця. Совершенно верно. Точно так же и с Донецком, с Union Box Promotion. У нас нормальные партнерские взаимоотношения, поэтому мы можем только лишь помогать друг другу, а ни в коем случае не ставить палки в колеса. Ну, ось бачите, Олександр Красюк відверто, зрозумілими словами довів, що ніхто не має бажання ні з ким боротися. Є співпраця. Краще заробляти гроші всім разом, ніж втрачати ці гроші. Якщо, старе англійське прислів'я, якщо мова йде не про що, мова йде про гроші. Максим, якщо вам тій от новій промоутерській компанії, будемо називати її K2East Promotion плюс Elite Boxing Promotion, запропонують провести поєдинок, ви дасте згоду? Чи Олександр дозволить вам провести цей поєдинок? Провести поєдинок як за промоутерську компанію Elite Boxing? Ну, запропонують вам в їх файт-карті провести поєдинок, знайдуть вам суперника. Якщо цей поєдинок буде фінансово нам цікавий і победа над ним нам что-то даст, то есть позиции в рейтинге мы улучшим, то мы, конечно, согласимся. Если нет, то смысл... Расставляем акценты. Вам запропонували добрые гроши, но это не дает возможность подняться в рейтингу. Проводите поединок? Не знаю, Юр, здесь... Тут
Такі моменти, знаєте, то есть я не можу відповісти зараз так окончательно. То есть... А якщо Боб Арум, наприклад, предложить поєдинок, или там, не знаю, Оскар де ла Хойя предложить поєдинок. Максу Бурсаку Оскар де ла Хойя запропонує провести поєдинок в Америці на HBO чи на HBO Latino за добрі гроші. Поїду. Макс, я поїду з тобою. Юр, у Оскара де ла Хойя проходить 52 шоу в год, это каждые выходные. Не все они проходят на HBO, не все они HBO проходят Latino. На телевидении. Оскар де ла Хойя, в том числе так, и Латино. Зрозуміли, мает ще и можливість керувати HBO Latino. Не каждые выходные там проводится бокс. Есть ESPN, есть Showtime, есть просто маленькие каналы, там Telefuturo, какие-то мексиканские, латиноамериканские. Тем не менее, если предложение адекватное, оно оценивается таким образом. Первое, уровень соперника и, соответственно, какую выгоду получает боксер в плане своей карьеры. То есть, либо в случае победы. В случае победы. И даже в случае поражения, если это поражение против звезды мирового бокса, все зависит от того, какое это поражение. Потому что мы знаем известный всем поединок Виталия Кличко и Ленокса Льюиса. Это было зафиксировано в итоговом протоколе как победа Ленокса Льюиса, но это ни в коем случае не было поражением. Вся перемога была багато для популярности Виталия Кличко. Совершенно верно. Поэтому, если такой поединок будет иметь смысл для Макса, конечно же, этот поединок состоится. Гроши на каком месте? Это профессиональный бокс. Есть одна очень интересная история, может быть, вы знаете о ней, как Генри Акинванде приезжал в Киев поддерживать одного из своих товарищей, когда боксировал здесь. И вечером в ночном клубе было небольшое мероприятие, и вот один из местных, уже хорошенечко изрядно употребив алкоголя, подошел Генри Акинванде, ему силами меряется, говорит, давай, ну я тебе сейчас... Ты чемпион, а парень говорил на английском, говорит, ты чемпион, я сейчас тебя чемпиона тут, а Генри Акинванде... Это выпало, Александр? А Генри Акинванде ему говорит, а у тебя деньги есть? Говорит, в смысле? Говорит, ну я профессионал, я боксирую только за деньги. Говорит, бесплатно, вон, найди кого-то, я боксирую за деньги. Поэтому для профессионала деньги – это, естественно, важный аспект принятия решений. Это уровень соперника, да, вторая составляющая – это гонорар, и третья составляющая – это другие условия. Я зрозумів. Ну и головне. Допустим. Ах, вы мои бессеребренники. Ну и давайте подводить уже истину нашей программы. Давайте. Шукали-шукали ми її і, напевно, таки знайшли. Олександре, ви готові, акцентовано, такий бліц, ви готові співпрацювати з новоявленою фундацією Вадим Бухкалов, Степан Черновецький? Ми готові співпрацювати з любими промоутерськими компаніями, які пропонують взаємовигідні умови роботи. 26 червня буде ваша друга імпреза в цьому році. Ви здивуєте нас яскравую шоу-программу, окрім поединків. Юр, вас уже очень сложно удивить чем-то с вашим опытом в мировом боксе. Я думаю, скорее вы нас можете удивить, чем мы вас. Місце людині в Міністерстві зовнішніх справ. Він так відходить від запитань, не даючи відповіді. 29 травня буде двобій проти Віталія Кличка, проти Альберта Сосновського. Макс, я запрошую вас до нашої студії сокоментувати цей бій, оскільки ви не відкриєте візу за ті 10 днів, що залишилося, і не побачите на власні очі в Гілсерхірхені. Олександр, ви летите туди. До вас питання. Хто переможе в цьому поєдинку і наскільки Альберт Сосновський може дати справжній бій Віталію? Переможе найсильніший. Це факт. Но... Давайте исходить из того анализа, который мы с вами вот в состоянии сделать, там, основываясь на своем опыте. Виталий Кличко, его положительные стороны. Он опытный. Он прошел и Крым, и Рим в профессиональном боксе. Он имел прекрасную любительскую карьеру и в боксе, и в кикбоксинге. Але! Але! Нет, это положительные стороны. Он нокаутер из всей череды своих побед, только лишь два поединка продлились все 12 раундов.
Тима Хоффман и Кевин Джонсон. Это его положительная сторона. Но есть и другие стороны, которые играют на Сосновского. Это возраст. То есть Виталий Кличко не самый молодой боксер. Это тот перерыв, который был у Виталика, 4-летний. И, конечно же, это та мотивация, которая есть у Альберта Сосновского. Тоже у Виталия, я так разумею, шансов перемогти немає. Подумайте! Юр, будет зависеть от того, повести, треба подумати, ну. Юр, будет зависеть от того, на кого вы будете делать ставку в этот раз, тотализаторе. Да? Я думаю, поединок завершится по нокаутам с 3-го по 6-й раунд. Виталик выиграет. Что он с нами делает? Он снова таки втек от всех запитань. Нет, ну я бы не был настолько уверен. Альберт Сосновский, ему нечего терять. Опытный спортсмен, хороший. У него боев больше, чем у Виталика Кличко. Да, может быть, у него нет такого имени мирового. Да, допустим, он не Ленокс Льюис или не Мухаммед Али. Но ему терять нечего. Он сейчас, выйдя в ринг с Виталиком Кличко, он выложится на 150-200%. Он будет грызть землю для того, чтобы завоевать себе имя. Потому что победа над Кличком сделает из Сосновского мегазвезду. Перемога Кевіна Джонсона над Кличком дала би Кевіну Джонсону багато. Перемога Хуана Карлоса Гоміса над Кличком дала би Хуану Карлосу багато. Тільки от питання, що думає Віталій на цей темат. Це ми дізнаємося 29-го. Але Олександр, він не патріот насправді, він не патріот. Він знову втік від цих запитань, напевно, він буде ставити $20 на Сосновського. Будете ставити на Сосновського, на перемогу Сосновського? Ну, якщо дадіть, поставити. Золота людина, золота. Я люблю вас, Олександре, насправді. Ну що ж, доброї поїздки вам. 29 травня будемо чекати вашого повернення і тоді вже порозмовляємо. Будемо чекати перемоги, Віталія. Ви вболіваєте за Сосновського. Що вам робити з нами, якщо ми вболіваємо за Віталія Кличка? Добре вам поїхати. Насправді бажаємо Віталію перемоги. Чекаємо нових імпрез від K2 Promotions. Макс, чекаємо вас 29 травня у нас в студії. Буду обов'язково. 30 будемо працювати, поки деякі будуть в Гелізерхірхені відпочивати. Піво пій, ми будемо коментувати. Так, ми будемо працювати. Дякую, хлопці, що ви прийшли. Спасибо вам, що привезли. І щастиво. Спасибо. До свидания. Всего доброго. Всего доброго. А ви тримайте завжди будь-який удар, як у ринзі, так і поза ним. І любіть бокс таким, яким він є. Бо іншого у нас немає.